Прекрасно. Ау. Велгуш. Не велгуш, а велгуш. І не Мішель, а Мішель. А Мішель. Поняла, поняла. А я кликав Мішельє. Мішельє. Та. Боже, ми так їхали з нею. Донечка була така, маленька дівчинка. Та. Ми з нею на водопад їздили. Вона рентгентехніком була. А потім в Нью-Йорк поїхала до моєї цьоці. Ні, дитину лишили вже батьків. І о, це була така еротична поїздка. Хайвей. Ну, хайвей рівний, знаєш, як то в Америці? Рівна дорога. Ну, сидимо там, їдемо, щось говоримо. Потім я так руку, руку на це, я потім її лажу. А потім вона каже, слухай, Юджин, I want to do the blowjob. Знаєш таке blowjob? Ні, ну так, ласкаємося і її туди. А вона каже, але дивися, бо мій вуйкою був трок-драйвер, ну, грузовики ми там великими. А то ж, гавей, як буде його ганяти, то скажи, бо вони все зверху вийдять. І уявляєш собі, їду я на автопілот, той включив на круз контрол. Їду. Вона, ну, це... Ну, понятно. Ага. Але в мене є деякі хлопці, які кажуть, а що я маю? Хай мені. Я кажу, як? Якщо тобі, то ти віддай належне. Хоча є, я як це робив цей, то я перший це робив. Мало з тим. Ну, і слухай, їдемо. І тут в мене момент. Я газу. Я злітаю. Ну чекай, цікаве життя. Ну, але ти кажеш, сформований і хочеться щось українку. Наприклад, якщо ми познайомилися з такою дамою, як ти, скажімо, навіть американка уроджена, ну, скажімо, уроджена в Америці, але батьки українки, і так, у тебе стиль український, у тебе. Це в мене була така директор школи. Мирося, як вона? Зараз згадаю. Ну, вона на 12 років старша була, директор школи. І дитина. Старша за тебе? 12, так. Так? Угу. Якщо мені було 30, то їй 48, здається, навіть, не 17. Я дитину не хотіла. Я хотів ще бейбочку. Отак. Розказуй, я тебе слухаю їм. О, їжі смачного.